На світ жіночого портрета запрошує у ці дні хмельничан музей-студія фотомистецтва. Свої роботи привезла до Хмельницька одеська фотографка Валентина Опольська, заслужений фотохудожник Міжнародної федерації фотомистецтва і учасниця численних міжнародних виставок. Їх у її творчому арсеналі понад 150. На цій виставці можна побачити як цифрове фото, так і світлини, які вона проявляла сама. Усі роботи, які представлені на виставці, вони зроблені автором без різних комп'ютерних програм. Тому це є дійсно круто, тому що зробити таку чудову фотографію без фотошопу в нас час, це дуже складно. Сама ж фотографка каже, що з цифровою технікою на «ти». До фотошопу вдається вкрай рідко. Я вважаю, що ми працюємо по кінечному результату. От результат є, а вже як він зроблений, і що я там прицепила на фільтр чи куди, це вже не существенно. Валентина Опольська знімає пейзажі, натюрморти, інтер'єри, спортивні змагання. Але улюблений жанр, зізнається, психологічний портрет. На цій виставці не заперечує, є багато постановочних портретів. Але, каже, завжди намагається зробити так, щоб ця постановочність не муляла око. Треба вміти побачити і почувствувати чоловіка, і його як-то, от, так сказати, подвести к этому моменту. Вот как вот это вот последний вот детский портрет, видите, это я снимала девочек, вот девочка маленькая, вот с ней надо было поработать, чтобы получить вот что-то, понимаете, такое вот, как-то придумать. Я их придумываю заранее. Вот я вижу человека, я думаю, ну что же ему такое сделать? Вот как его преподнести, этого человека? Одеська фотографка вважає, що без емоцій портрет завжди буде неживим. І ще переконана, що людей, яких би неможливо було до цієї емоції підвести, практично немає. Наталя Захарчук, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.